В Україні 8. Час поговорити про головні новини станом на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Генеральна асамблея ООН підтримала українську резолюцію щодо мілітаризації Росією Крима, Азовського та Чорного морів. Об'єднані нації висловлюють стурбованість, закликають Москву утриматися від перешкоджання судноплавству та засуджують військову присутність Російської Федерації на окупованих територіях. Україна тепер зможе використовувати цей документ у міжнародних судах, зокрема трибуналі з морського права. Він допоможе боронити затриманих у Керченській протоці моряків та може посприяти запровадженню нового пакету санкцій проти Москви. Є чіткий акт агресії Росії, яка просто зухвало захопила наші кораблі, поранила наших моряків і ще й тримає їх, намагаючись судити. Я думаю, що тепер буде важче і московському суду, тобто зараз буде цей тиск ще збільшуватися, щоб відпустили наших моряків і кораблі. 7 разів бойовики обстріляли позиції ЗСУ на Донбасі попередньої доби. Втрат серед українських військових немає. Ворог бив з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї біля Кримського, Мар'їнки і Тарамчука. Поблизу Гнутового бойовики цілили з протитанкового гранатомета. За даними розвідки, одного окупанта знищено, 4 поранено. У нардепів останній пленарний тиждень у цьому році. Та законопроєктів на ці 4 дні залишилося чимало. Що мають встигнути до нового року, обговорювали на засіданні Погоджувальної ради. Там побувала Лариса Зубенко. Цей тиждень для народних обранців стане останнім пленарним у 2018-му. Розпочати роботу нардепи планують із розгляду питань нацбезпеки та законопроєктів щодо аграрної політики. Апарат відібрав ті законопроєкти, які є об'єднуючі, тому я сподіваюся, що ми зможемо мати по кожному з них результативне голосування. І сподіваюся, що як усі попередні тижні Верховна Рада України цей тиждень буде працювати дієво і ефективно. Одне з головних питань – продовження або ж відміна мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Більшість фракцій за мораторій стверджують, в Україні не можна створювати ринок землі, поки більшість населення не має грошей на купівлю паїв. Український уряд, українська держава не створила умов і обставин, щоб український фермер, український селянин міг спокійно купити свою землю на ринку. На превеликий жаль, це зроблять тільки ті, які мають чорну готівку в Україні, і селяни стануть кріпаками. Є також пропозиції щодо закону про утворення військової поліції в Україні. Нині її функції виконує військова служба правопорядку. Перший віце-спікер парламенту сподівається, що міжнародні партнери й надалі підтримуватимуть санкції проти Росії. Президент України передав всі списки тих ФСБшників і кораблів російських, які брали участь в захопленні українських суден, для того, щоб проти них вводилися секторальні санкції. Ну а сьогодні на сесії Генеральної асамблеї ООН буде проголосована резолюція щодо мілітаризації Азовського і Чорного морів. Також в останній робочий тиждень цього року нардепи планують розглянути декілька юридичних законопроєктів, зокрема щодо адвокатської та приватної детективної діяльності. Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Володимир Самченко, телеканал Інтер. Жителі села Джамка на Кіровоградщині просять владу відбудувати їхню музичну школу. У вересні там почав руйнуватися дах, і приміщення визнали аварійним. Учні відтоді з інструментами поневіряються по закутках звичайної школи. Олена Бринза продовжить. Це відеозвернення записали батьки, діти та викладачі музичної школи в селі Аджамка. Їхня мрія – зберегти музичний заклад у селі та відбудувати колишнє приміщення. Просимо, будь ласка, допоможіть врятувати музичну школу заради дітей і їхнього майбутнього. У нас більше 50 дітей, люди навчаються і повинно мати рівні можливості з усіми іншими дітками. Маленька кімната, клас праці, спортзал або підсобка. У цих закутках вже кілька місяців туляться учні музичної школи. Зараз наша музична школа знаходиться в загальноосвітній школі. Тут нам дали, виділили ось кабінети. Ну, звичайно, це кабінети не пристосовані для музики і музичних занять. У музшколі навчається понад півсотні дітей, та належних умов для повноцінних уроків зараз немає. В таких умовах, звісно, незручно займатися, тому що це клас трудових класів.
і у них тут уроки, і ми приходимо, у нас на час дня, і ще тут діти займаються в цьому класі. Нас в цьому році хотіли дуже багато дітей записатися на гітару. От, і так вийшло, що я відмовила, тому що, я ж кажу, із-за таких трудностей, що такий стан, нам сказали нікого не брати, ніяких спеціалістів, а діти довго ходили, питали, коли ж, каже, буде гітара. Майже півстоліття музична школа пропрацювала ось у цьому приміщенні, а у вересні тут обвалилася балка. Тепер потрібно робити капітальний ремонт покрівлі, коштує це понад 2,5 мільйони гривень. У сільраді кажуть, якщо лагодитимуть лише власними силами, будівництво затягнеться на роки. Сподіваються лише на допомогу благодійників. Тому ми маємо надію і стукаємо в усі двері, які тільки можливі. І маємо надію, що ми її відремонтуємо, тому що є діти, і діти хочуть навчатися і мати культурний розвиток. Допоки дорослі шукають допомоги у відбудові приміщення, маленькі таланти вчаться музики навіть у таких скромних умовах. Адже попереду виступи на всеукраїнських конкурсах. Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. ЄС посилив норми викидів вуглекислих газів для нових автомобілів. З 2030 року вони повинні скоротитися на 37,5% для легковиків та на 31% для вантажівок. До такої домовленості представники Європарламенту та країн-членів ЄС дійшли вчора під час напружених переговорів. Проміж ним визнали 2025 рік. До цього часу викиди двоокису вуглецю мають знизитися на 15%. Бізнес на клонуванні. У Китаї набирає популярності генетичне копіювання домашніх улюбленців. Свого двійника здобув зірковий песик Джуз. Чи схожа копія на оригінал? Дивіться самі. У Китаї песик Джуз – місцева знаменитість. У резюме 9-річної чотирилапої зірки – ролі в десятках кінофільмів і рекламних роликів. Цуцик поруч із вухастим актором – його клон. У Джуса є цілий фан-клуб. Це частина інтелектуальної власності, що має соціальний вплив. Ми хотіли це зберегти. Джуса кастрували ще в юному віці, тому щоб отримати потомство від знаменитості, власник вдався до клонування. Побачити обох Джусів, оригінального та двійника, вдалося журналістові Рейтер. Джус був бродячим псом, якого підібрали на вулиці. Це просто дворняга, а більшість клонованих собак – породисті, що й кинуло виклик лабораторії. До справи взялася перша в Китаї біотехнологічна компанія, яка надає послуги з клонування домашніх улюбленців. Для процедури використали зразки шкіри з живота Джуса. На те, щоб виокремити ДНК і підготувати запліднену яйцеклітину з його клоном, пішло лише кілька тижнів. Перші спроби приживити клон у сурогатної собаки породи бігль були невдалими. У серпні ж зусилля увінчалися успіхом. За кілька місяців цуценя клон передали власникові під час невеличкої церемонії. Тоді ж двійника познайомили з оригіналом. Щойно його занесли, він здався мені схожим на мого Джуса. Той був лише трохи старшим, коли ми його підібрали, і мав точнісінько такий самий вигляд. Поки що клонування тварин у Китаї юридично перебуває у так званій «сірій зоні». Немає законодавства, яке б чітко регулювало цю сферу. Однак у компанії запевняють, що влада на їхньому боці, і невдовзі індустрія клонування братів наших менших сягне свого розквіту. У Китаї ринок клонування матиме велике майбутнє. Дедалі більше власників тварин хочуть, щоб їхні маленькі друзі якомога довше були з ними. Однак поки що цей бізнес лише починає розвиватися. Тим часом власник Джуса тішиться, що тепер у нього двоє однакових улюбленців. Друзі жартують, що це найдорожча бродяжка у світі, тому ми будемо дуже обачні в догляді за ним. Клонові Джуса зараз 2 місяці. І, за словами власника, щодня песик стає дедалі більше схожим сам на себе. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Кипить робота в резиденції Санта-Клауса в Лапландії. Ельфи розподіляють листи від дітлахів. Щодня сюди надходять 30 тисяч конвертів з усіх куточків планети. Побільшало й туристів, побувати в касті перед Різдвом приїжджають тисячі мандрівників. Традиційно Санта, якого тут називають Йолупуки, підготував звернення до людей в усьому світі. Цьогоріч бородатий чарівник просить берегти довкілля. Знаєте, я ціную доброту, радість, дружбу і любов до природи, бо вона вже давно у біді. Але разом ми можемо зробити один подарунок – допомогти довкіллю. Усім веселого Різдва! Поки що це всі новини. Більше готуємо для вас на 9-ту. Дякую, що ви з нами.